Зараз з нами на зв'язку Юрій Костенко, голова УНП, екс-голова української делегації з питань ядерного роззброєння свого часу. Отже, і тут, пане Юрію, основне питання. Перспектива, страшна перспектива Харківських угод 2. Тобто схема може бути інша, але в будь-якому разі в ній будуть фігурувати формула Штайнмаєра, радше всього, зміни до українського законодавства і, відповідно, знижка чи якась там прийнятна ціна на газ. Юрій Костенко. Добрий вечір. Я думаю, що проблема виглядає набагато гіршою. І мова тут не тільки про ті виклики, про які ви говорите, пов'язані з російською агресією, а також із можливим енергетичним колапсом України. А за ним буде і економічний колапс. І для того, щоб підтвердити цей мій висновок, я хочу нагадати деякі історичні питання, пов'язані із диверсифікацією джерел енергопостачання в Україні. Це питання одразу ж постало після проголошення незалежності у зв'язку із тим, що Україна не хотіла передавати Росії увесь третій у світі ядерний потенціал. Ми шукали варіант, як максимально розпорядитися цим потенціалом на користь української держави. І саме в 92-му році було Верховною Радою припинення вивезення тактичних боєзарядів до Росії. Після цього Росія робить заяву про те, що вустами тодішнього президента Єльцина, про те, що така поведінка України може призвести до того, що ми вам перекроємо крантик. Що це означало тоді для української економіки? 80% енергопостачання газу здійснювалося із російського трубопроводу. 75% нафти Україна отримувала також з Росії. 100% ядерного палива з Росії. І вже в 92-му році уряд поставив питання про те, щоб терміново розробити шляхи диверсифікації джерел енергопостачання в Україні. Першим таким проєктом був проєкт Держкомнафтогазу щодо трансконтинентального нафтопроводу в обхід Росії з країн Близького Сходу, нафтоносних країн Близького Сходу. Але, як відомо, цей трансконтинентальний проєкт завершився невеличким таким апендиксом Одеса-Броди, який так і не отримав нафти. Більше того, сьогодні цей нафтопровід залишився без технологічної нафти. Другим проєктом щодо диверсифікації став проєкт щодо власного виробництва ядерного палива, враховуючи колосальні поклади урану на території України в районі Жовтих вод. Цей проєкт ми хотіли реалізувати із Вестінгаузом, американською корпорацією, і в 94-му році був підписаний протокол намірів із Вестінгаузом. Але в 96-му році на тендері уряд надав перевагу не Вестінгаузу, а російській компанії «Роствел». В результаті до сьогоднішнього дня Україна купує ядерне паливо у агресора російського. Третій диверсифікаційний проєкт вже здійснювався під керівництвом Януковича, що підписував Харківські угоди. Як відомо, його доручили відомому політику Владиславу Каськіву для того, щоб в Україні постав LNG-термінал, тобто термінал для зрідженого газу. Цей проєкт перетворився у світове посміховисько, тому що Каськів підписував угоду про будівництво цього терміналу із тренером гірськолижного спорту з Іспанії. Отже, цими прикладами я хочу сказати, що Росія, яка чудово розуміє, що без власного енергозабезпечення Україна так чи інакше буде змушена звертатися до Росії. І тому з усіх цих прикладів видно тільки одну стратегію, до якої наближається Росія. Уже цього року, взимку,
ми постанемо перед загрозою абсолютно порожньої труби, через яку Росія качала газ до Євросоюзу, якщо не цього року, то наступного. З іншого боку, уряд нічого не робить для того, щоб дійсно диверсифікувати російський газ і переключити українську газотранспортну систему на альтернативи. Такою альтернативою займається вже п'ятий рік Польща. Вона вже побудувала в Балтійському морі у Свінові, це LNG-термінал, і прокладає газопроводи території Польщі. Але Україна не долучається до цього диверсифікаційного проєкту, тим більше, що Польща з наступного року вже повністю відмовиться від російського газу. І от що дивує, що напередодні і опалювального сезону, і напередодні такого страшного енергетичного колапсу, український уряд жодним чином не ставить ці питання на порядок денний і на Раді безпеки, і загалом в парламенті не відбуваються реальні слухання щодо стану енергетичної кризи в Україні і щодо пошуку альтернатив. І все це спрямовано, вирішує, матиме наслідком тільки те, що Росія не просто посилить впливи на всі політичні військові процеси в Україні. В такий спосіб Росія може дійсно українську економіку зупинити з усіма катастрофічними наслідками. Дякую, дякую, пане Юрію. Ми повернемось до вашої розмови після невеличкої ремарки Олега Синютки. Пан Костенко сказав надзвичайно важливу річ. Так? Тут навіть питання не лише в тому, що відбудеться взимку, яка буде реакція населення, як воно даватиме собі раду. Так, питання з економікою, тому що будуть закриватися енергозатратні виробництва. Тобто люди опиняться без грошей, без роботи, і це другий аспект цього можливого колапсу. Питання до Юрія Костенко. Чи ви бачите якісь реальні сценарії для того, щоб терміново вирулювати з даної ситуації? Тому що, наскільки я розумію, ну, Зеленський чи не може, чи не бачить перспективи. Тобто вони зараз спробують перекритися шляхом, можливо, там додаткової емісії грошової, можливо, випуску облігацій, можливо, ще щось. Ну, але загалом, якщо справді вірити Кремлю, вони вирішили загнати Зеленського в глухий кут. І після того обвалити Україну як державу суверенну. Отже, вихід із ситуації, звичайно, завжди є. Питання тільки в ціні. Якщо говорити про енергетичну складову, то в першу чергу, що потрібно зробити, це суттєво обмежити корупційні діяння в енергетичній сфері. Я не буду вдаватися, знову ж таки, в історичні уже екскурси, але саме через газову російську трубу і формувалася велика кланова олігархія в Україні. Найбільші надприбутки завжди формувалися в енергетичному секторі. І на превеликий жаль, сьогодні дуже багато в енергетичному секторі ресурсів олігархи кладуть у свої кишені. Оборудки із закупівлею вугілля, оборудки із продажем електроенергії, оборудки із тим же газом. Все це повинно бути припинено негайно самими жорсткими рішеннями, які можна ввести дійсно через рішення Ради національної безпеки і оборони. Це перший ресурс, який може дати, принаймні, перезимувати цей рік. Друге, це терміново уряд повинен вступити у переговори із США і Польщею щодо участі у альтернативному забезпеченню української української економіки газом із Польщі, Норвегії і Сполучених Штатів Америки. Це абсолютно реалістичний проект. Уже в наступному році ми можемо отримати 5-7 мільярдів кубічних метрів газу з Польщі. Третє – це власний видобуток. Тема власного видобутку спекулюється практично всіма урядами, починаючи з незалежності. Я це чудово пам'ятаю. Ці 20 мільярдів кубів на папері ми вже давним-давно повинні були отримати у своєму енергетичному газовому балансі. Четверте – це припинити
не купувати ядерне паливо в Росії, бо це приблизно 40%, і повністю переключити всі наші енергетичні блоки на паливо з Вестінгаузу. І п'яте, саме головне, врешті-решт, Україні потрібно негайно приступити до розробки сучасної системи енергозабезпечення України. Подивіться, постала енергетична криза щойно буквально в Європі, а уже днями прем'єр-міністр Британії оголосив про те, що Британія відмовляється від газу і вугілля і повністю концентрується на збільшенні ядерної енергетики і потужності і альтернативних джерелах. Моментальна відповідь, моментальна стратегія. Скільки ще треба десятиліть, щоб український уряд нарешті розробив власну енергетичну стратегію, а не стратегію, яку завжди розробляв Кремль для України, і яка привела сьогодні до енергетичного колапсу. Тому вихід є, питання в іншому. Чи є в нас влада, яка здатна цей вихід побачити, а потім спрямувати у цей вихід усі свої владні зусилля. Ну і щодо тих сценаріїв військових і можливих діянь нового президента із його командою, я не такий песиміст, як щойно колега говорив. Чому? Та тому, що це не 2011 рік, коли Верховна Рада, брутально потоптавши всі регламенти, правила і принципи демократії, голосувала ногами, руками, в туалетах голосували цей так званий ратифікаційний закон щодо ратифікації Харківських угод. Це не ті діяння, якими в Україні поставала ця олігократія. Сьогодні Україна в стані війни. Війну не президент робить, війну робить український народ. І він уже доказав, що попри відсутність ефективного з боку влади супротиву російській агресії, повстав саме український народ. Тому всі оці песимістичні сценарії сьогодні неможливо реалізувати в Україні, яка за 30 років все-таки сформувала українську політичну націю. Ця нація вже доказала свою життєздатність на майданах. І ця нація сьогодні доказує всьому світові, що вона Росії уже ніколи не здасться. Оце і є та гарантія, яка буде примушувати будь-яку владу проросійську робити українські справи в Україні. Дякую, дякую. З нами на зв'язку був Юрій Костенко, голова УНП та екс-голова української делегації з питань ядерного роззброєння. Дякую вам, пане Юрію.